безпеки і те, що стало терористичною кампанією, втягнулося в насилля, яке надалі тільки зростало. Знадобилося 30 років для того, щоб нарешті зрозуміти, що жодне політичне питання і жодне питання прав і свобод не можна вирішити вбивствами і насиллям. Тому дуже важливим зараз є для всіх, чи це сили безпеки, чи уряд з одного боку, чи обурені, розлючені, порядні громадяни з іншого боку, коли вони бачать, що відбувається, будь ласка, виходьте на протест, але робіть це мирно і не нагнітайте ще більше насилля. А якщо хтось відчуває бажання помсти як спосіб чогось досягти, помста – це одна з найглибших людських емоцій і реакцій. І справді, коли подивитися на українську історію, помста була важливою її частиною, але помста дає дуже короткочасне задоволення. Залишається більше родин в жалобі, більше родин, члени яких загинули, більше людей, життя яких погіршиться зрештою. Зрештою, найкраща річ – це не помста, а вирішення. Мирне вирішення перед обличчям провокацій, щоб мати гідність навіть мовчазного протесту, тому що іноді мовчання – говорить дуже голосно. Коли я дивлюся на те, що зробив Махатма Ганді в Індії, це тихий громадський опір, який повалив всю Велику Британську імперію і звільнив Індію. Ну і далі давайте дослухаємо вже мовою оригіналу. Worse off in the end. In the end, the best thing is not revenge, but resolve. The resolve in the space of provocation to have the dignity of even silent protest. Sometimes silence speaks very loudly. If I look at what Mahatma Gandhi did in India, it was quiet civil resistance that ground down the entire British Empire and made India free. It was determined resolution, but not revolution. And there are so many instances. Martin Luther King. Це була тверда рішучість. Є так багато прикладів. Це і Мартін Лютер Кінг у Сполучених Штатах Америки, який говорив про свою мрію. І ця мрія частково здійснюється навіть зараз, коли президентом США є чорношкірий. Однак мрією Мартіна Лютера Кінга не була революція. Це було рішення діяти у ненасильницький спосіб. І це прекрасні приклади 20-го століття. І це методи, які повинні надихати Україну, які прагнуть відповісти на жахливі події останніх 24 годин. Ukraine's response to the dreadful events of the past 24 hours. Ось так, практично синхронний переклад. Ну, я прочитав те, що колеги переклали. Це Наталія Гуменюк в Давосі записала, правильно? Так. Так, і ще теж важлива інформація, яку потрібно, ну, хто може донести до людей, будь ласка, донесіть її. Постраждалі від сутичок активісти не можуть отримати необхідну першу медичну допомогу у зв'язку з тим, що у всіх лікарнях центру Києва, і не тільки центру Києва, але й лікарня швидкої допомоги, яка на вулиці Братиславській, їх чекає міліція, витягають одразу з карети швидкої, так що постраждалі навіть не встигають потрапити в лікарню, вдягають наручники, везуть у невідомому напрямку. І дуже просять, якщо є небайдужі з ближніх міст на своїх машинах, які можуть забирати постраждалих своїми машинами, відвести до районних лікарень чи додому. Є телефон координатора 096-772-78-71. Ще раз повторю, 096-772-78-71. І обкладинку «Лібрасіон» можеш показати. Федір Прокопчук пропонує. Давай. Відкрий. Да. Цікаво. Ну, я, правда, французькою не знаю. Це Ctrl плюс натискай. Зараз. Смерть для Європи. Ось така обкладинка. І бачиш, що за щитами видно, що стріляє з автомата. Ось. Ну, «Лібрасіон» – це дуже впливове французьке видання. Одне з двох найвпливовіших. Є скайп, та, Володь? Зараз буде, бо там дзвінків багато, вибачте, ми всі прийняти не можемо. Ще Богдан Кутєпа повідомляє, що в українському домі на Європлощі є близько 35 міліціонерів, не Беркут. Ну, і якщо скайп... Так, переклад підказує «Україна – смерть за Європу». То що з скайпом? Є він? Там вже встановлюють зв'язок.
Також сказали, що на Львівщині запевнили, що виїзду внутрішніх військ та Беркута на Київ не планують. Але кажуть, що міліція створила блокпости і перешкоджають руху мікроавтобусів, які рухаються на Київ з людьми. Ага, тобто... Так от, теж є така інформація, яку треба, звісно, перевіряти, але це пишуть глядачі громадського. Сенс придумувати щось для них, я не думаю, що він є великий. Хоча от доля, доля паніки є висока. Так. Дуже багато фейкових таких новин, які дуже сильно змушують людей хвилюватися, особливо люди старшого віку, які дорвалися до інтернету, вони просто сидять на валідолі зараз. Так. Доброго вечора. Доброго вечора. Як вас звати? Мене звати Влад. Я хотів би передусім... Доброго вечора. Висловити жалобу щодо осіб, які загинули, висловлюючи своє політичне бачення подальшого розвитку країни. І хотів би дати коментар з приводу взагалі поведінки МВС, що є фактично дублюючою поведінки одного юриста, який недавно тут був, і які заявляють, що вони не використовують вогнепальну зброю. Дійсно, вони вогнепальну зброю не використовують, але лише з юридичної точки зору, оскільки гладкоствольна зброя, яку, тобто дробовики, не є вогнепальною згідно правової саме кваліфікації. Але кулі, які вони використовують, заборонені конвенцією ООН, яка забороняє про заборону катувань. Тобто це кулі, які використовуються для полювання на кабанів, вони є подібними до таких, які застосовуються для примусової зупинки транспортних засобів. Тобто вже останнім часом не використовуються кулі нелетальної форми дії. Працівники, офіційні працівники використовують, я навіть не знаю, як їх коректно назвати, використовують гладкоствольні дробовики Ford 500, техніку, характеристики яких можна подивитись на сайті виробника. Тобто вони мають 12-й калібр та розширений до 76, якщо використовувати відповідну насадку. Тобто ця зброя відповідно може відстрілювати кулі летальної форми дії. Фактично, використовуючи таку зброю і водомети, офіційно вчинено катування над особами, які там знаходяться. Тобто така зброя навіть не може застосовуватися для військових дій, і не лише для розгону протестів чи для спецоперацій. Тому я думаю, що цю інформацію варто довести і зрозуміти кожному, наскільки було перетнуто межу. Хочу подякувати громадському та команді за висвітлення інформації. Дякую вам. Дякуємо вам. Дякуємо на цьому... вам. Зачекай, ще скажу про те, що знайшли кількох людей. У мене там чекає людина, я тоді піду. Давай. Добре, ти продовжуй. Знайшли ще кількох людей, зокрема Сашко з Івано-Франківська, 92-го року народження, студент 5-го курсу факультету математики і інформатики Прикарпатського національного університету. Тобто він зараз перебуває у Святошинському райвідділі міліції, і там саме у Святошинському райвідділі з ним також іще двоє хлопців. Зараз скажу їхні прізвища: Галицький Данило і Олександр Селін перебувають також у Святошинському райвідділі. І п'ятеро людей чи шестеро людей перебувають зараз в Оболонському райвідділі. В них у всіх відібрали телефони, і вони, з ними немає ніякого зв'язку. Якщо можете повідомити їхнім родичам, будь ласка, повідомте або напишіть, зробіть перепост в соціальних мережах про те, що ці люди знайшлися. Очевидно, що вони потребують юридичної допомоги, але з Сашком працює Євромайдан, це означає, що юристи в нього є. Так, з новин, які потрібно важливо також повідомити перед тим, як ми з вами попрощаємося, ну, я сподіваюся, що ця ніч буде менш страшною, ніж попередня. Так, на вулиці Грушевського постраждали 42 журналісти. Про це свідчать дані моніторингу Інституту масової інформації. Так, список постраждалих постійно оновлюється. З того, що я дивлюся, дуже багато журналістів закордонних ЗМІ, зокрема Єфрем Лукаський з Associated Press, Дмитро Власов з Associated Press, так, «П'ятий канал»,
українська ICTV телеканал, російські журналісти, багато постраждалих, Спільнобачення, дуже багато, сайт «Лівий берег», Радіо Свобода, Голос України. Фактично з усіх видів ЗМІ є постраждалі журналісти, на тепер це 42 особи. Є таке твердження про те, що є думка про те, що стріляють прицільно саме по журналістах. Щось ще якесь відео, я хотіла вам дуже важливе показати, але не можу згадати. Так. У нас на нічну варту залишається Сергій Грішин. Є відео Кутєпова про що? З Грушевського. Так? Отут поруч з нами горить будівля. Давайте покажемо відео Кутєпова, яке свіже є. І поки воно буде, я згадаю, що я ще хотіла показати. Отже, стрім Кутєпова з вулиці Грушевського. Тепер я перебуваю біля Майдану Незалежності, це зовсім поруч, від тих місць, де розгортається протистояння. Ми бачимо таких войовничих гуцулів, ну, принаймні люди, які грають на їхніх автентичних інструментах. Це дримба і дримбіта. Це з'явилися з Канади, так, ваш штат, з Америки. Барган, ну, продемонструйте мене. Пошли той самий. Але це ж спів ведичний, це молитва. А ви повторюєте, свари вже Боже. Боже, стрибоже, Боже, Перу, не славимо вас. Давай. Ще разочек. Ще раз, будь ласка. From the Poltava region, but I bought it from a maker in the Carpathian region, the Carlo Tepichu. My accent is Sushansky, USA, American culture. You were born in I am Spain. Ukrainian. Два проходи з Майдану повністю забиті людьми. Так, і дуже тривожний. Зараз я покажу на плазмі, що відбувається на Грушевського. Тривожна інформація, про яку щойно повідомила депутат Леся Оробець. Зараз на вулиці Братиславська намагають, там, де лікарня швидкої допомоги, намагають відбити поранених, яких намагається забрати міліція. БСП, лікарня швидкої допомоги, Братиславська 3, на лівому березі, це біля станції метро Чернігівська, там ринок «Юність» є, буквально там поруч, лікарня швидкої допомоги. Бійка між беркутівцями та активістами, останні не дають вивозити поранених в невідомому напрямку. Хто може, підтягуйтеся, пише у своєму фейсбуці Леся Оробець. Так. Давайте Богдан Кутєпов знову. За тим, що відбувається, а тут, ви бачите, Європейська площа і готель «Дніпро» попереду мене. Я ще раз вам хочу показати барикаду. Барикаду зводять повстанці, я не знаю, чи можна їх так назвати, люди, які повстали проти того, що їх не чують, проти того, що вони не можуть достукатися. І багато проти яких інших речей, не буду вдаватися в ідеологію спротиву. Однак барикада серйозна, зверху це не дуже видно. От Володимирський узвіз, це означає, що завтра краще в центр на авто не їхати. Ще кілька артерій перекрито, і цей прохід треба врахувати, по-перше, що снігопади, і так само вночі очікуються снігопади. Якщо вам не розповіла ще про це Наталка Діденко зі своїм апельмоном, то снігопади також в Україні ще поки що не зникають. І оці дороги не чистить ніхто, і залишається лише один проїзд. Ну, він нібито на дві смуги, насправді там проїжджає одна машина.
ну, так, з трудом, бачите, джип пригальмовує для того, щоб пропустити цю легковушечку. І вгору, знизу, з подолу важко підніматися, дорога, ну, майже не почищена, трохи вкатана. Це означає, що всі під'їзди сюди будуть дуже завантажені транспортом вже завтра зранку. І от там, за українським домом, є вулиця Трьохсвятительська. Вона дуже крута, підйом, і по цій вулиці не можуть проїхати, вгору, принаймні зараз, машини. Вони буксують, їх намагаються штовхати, однак спуск занадто крутий, занадто занадто довгий. І зараз я вам показую зсередини ще раз, як знов побудована барикада. Все нагадує 11 грудня, мобілізація людей пройшла досить активно. Ті люди, які не беруть участь в безпосередніх сутичках з міліцією, вони допомагають організовувати побут і інфраструктуру. От ви бачите, це досить висока така барикада вже. І люди самоорганізовуються, підвозять сюди такі старі шини. Тут же підвозять багато киян, звісно, тому що, ну, навряд чи приїхали з посольства США, скинули з вертольота гуманітарку. Ну, це так трошки тролю. Стоїть дуже багато карет швидкої допомоги. От в центрі кадру, бачите, раз, два, три, ну, близько понад 10 карет. Вони чергують тут. І якщо щось стається, то ці карети везуть хворих в лікарню. А от в лікарні відбуваються незрозумілі речі, про це вже я не буду говорити, про це говорили в студії. Тому що в деяких лікарнях приймають на Братиславській 9 багато дуже міліції, яка виловлює людей з характерними ранами. Там ніби Наталя Соколенко, там Автомайдан, і там розвиваються події, ми будемо за ними стежити протягом сьогоднішньої ночі. У студії чергові, а сюди їде Сергій Грішин, він буде з вами на Грушевського. Грішин бідня, він просидів півдня в студії, нічого. От. Значить, дивіться, щодо швидких ще також допомог. Ігор Луценко, активіст, який вчора знайшовся, ви знаєте, що чоловікові, якого він віз в лікарню, Олександрійську лікарню, це або жовтнева лікарня вона. Чоловікові Юрію Вербицькому повезло набагато менше, ніж Ігорю Луценка. І чудо не сталося, його знайшли сьогодні. От Ігор народився в Сорочці. Але я кажу про те, що цих двох, Ігоря і Юрія Вербицького, викрали звідти з жовтневої лікарні буквально вчора 10 чоловіків. Не побоявшись свідків, лікаря-офтальмолога і прибиральницю. Зараз Ігор так само знаходиться в якійсь небезпеці, тому що люди, які його викрадали і якимось дивом йому дали шанс на життя, він їх запам'ятав. І ми дуже вболіваємо за Ігоря. І от, ну, нехай себе береже. Дивіться далі. Власне, я покажу, як рухається тут робота. Ось підносять мішки з піском, таким чином робиться подвійна робота. Да? Люди чистять проїзд від снігу і вантажать цим снігом мішки, роблять з них барикади. Отже, якщо ви можете Богдан Кутєпов перервався, бачимо, що там знову застосовують чи то водомет, чи то пожежні гідранти для того, щоб загасити палаючі шини. Ось це картинка Радіо Свобода, яку ми зараз показуємо на цьому екрані, те, що відбувається на вулиці Грушевського. Наостанок я ще раз хочу нагадати про те, що Євромайдан закликає на підмогу на вулицю Братиславську, там, де розташовується лікарня швидкої допомоги. Там декілька машин беркутівців намагаються відбити в активістів поранених, яких туди завезли. Я хочу сказати, що тих людей, яких вже везуть в лікарню, це тяжкі поранення, тому що медпункт і в будинку профспілок, і в Академії наук, він оснащений і шовним матеріалом, і ліками, і так далі. Якщо це легкі поранення, то людей зашивають прямо там і відпускають додому. Якщо це складні поранення, людей везуть в лікарні швидкої допомоги і в київській лікарні. Фактично в усіх київських лікарнях чатують беркутівці і просто в невідомому напрямку вивозять людей.
Зараз 21 особа, їх розшукують, потихеньку з'являються прізвища цих людей, вони в райвідділках в Оболонському і в Святошинському. Це те, що відомо. Так, ще мені скидають інформацію якусь, зараз я її зачитаю. Так, ага. І я розкажу також, давайте на завершення розкажу про те, як у Львові провели поминальні служби за сьогоднішніми загиблими. Зокрема, у Вірменській церкві пом'янули хлопця, якого звати Сергій, який сьогодні вранці загинув на вулиці Грушевського від вогнепального поранення. Можу зараз показати Вірменку, Вірменський собор. Ось, отак він сьогодні виглядає. Багато свічок, там пройшла служба. Загинуло, за інформацією Євромайдану, 5 осіб. Ми знаємо прізвище, імена 3, принаймні, із них. На цьому, очевидно, будемо прощатися. Я думаю, що, ну, я сподіваюся, що потреби в надзвичайних ефірах цієї ночі не буде. Можливо, все пішло на спад. Ну, можна на це сподіватися. Тому на добраніч, або просто стежте, вмикайте періодично протягом ночі нас, дивіться за сайтами, принаймні стежте за тим, що відбувається. Добраніч.
що? Та зайдемо, розвідаємо ситуацію. Зараз питаємо тут хлопця, що тут не робить. Привіт, хлопці, а ви тут давно вже? З годинку. З годинку? А що тут відбувається? Що, чому всі сюди приїхали? Ну, тому що це лікарня скорої допомоги, швидкої. Ага. Сюди звозять поранених з Майдану. Ми контролюємо, щоб поранених не забирали одразу в міліцію, а надавали їм допомогу. І якщо вони дійсно вже заарештовані і мають сидіти вже зараз, тоді ми можемо якось там відпустити, а насправді намагаємося затримати. Зрозуміло, а що міліції багато сюди приїхало? Ну, як бачите. Ага, а чи не було в них якісь спроби вже там когось затримувати або що? Затримувати? Ну, тут бійка була, але ми не встигли трохи підбігти на бійку. А хто з ким бився? З активістами, міліція. А чого? Не порозумілося. Не порозумілося? Ну, тому що вони малися забрати когось з поранених, і активісти не дали це зробити одразу. Було, звичайно, не порозуміло. Не удалося відбити, ми по приїзду заметили, як через дырку в заборі, в нагнутом, злобленном положении, чоловіка дуже швидко погрузили в чорний джип і вместе з ГАІ увезли. Тобто це була навіть не БПС машина. А тобто міліціянти збираються зараз і всі їдуть звідси, тобто це один, два, три, чотири машини я бачу звідси, і одна виїхала буквально три хвилини тому, перед тим як ми увімкнулися, ще бачу один пішов за будівлю, там мабуть ще одна машина, от такою великою кількістю вони приїхали сюди до лікарні. Ага, там людей дуже багато. Там ще три автобуси Беркута, так? Да? А ну давай пішли, будемо. Громадське телебачення. А ви давно тут? Громадський, ні, тільки підійшов, громадське передало когось. Ага, зрозуміло, так. Добре. Та ми так тільки змогли відразу і приїхали. Молодці. Так, тут такого класного. Громадське передало. Да. Вон там. А, зрозуміло. А де ж ті автобуси? Там. Далі, да? Коли? Так а що, ви цю суточку застали, що там було? Нет, но мы достаточно быстро пришли, поскольку сообщение было столкновение не увидели. А Зитка, вы не знали, что будет суточка? Ну, что была суточка? Ну, мы стояли там у ворот, и в это время сказали, что там драка, и все как бы пошли туда. Часть активистов была посадка на центральную кожу. Ага, ну там ты покажешь, что непоразумение, не такая совсем суточка, ну, да? Да, это как бы, если бы была серьезная драка, она бы так быстро не закончилась. Да подивиться, там какие-то автобусы стоят. Да. Аж три штуки. Один без номеров стоит там, мы его обошли, накачанные дядьки. В машине. Это вот в автобусе постукали. Нет, тут еще милиция стоит. Вот тут два милиция. И один такой, невеличкий. В гражданском? А у тому? В гражданском все? А у тому? А вот трамвайное колеи вот так вот стоит. Мы специально обошли, номеров немає. Мы специально обошли его. А, сейчас подаемся. Спасибо. Когда мы час назад оттуда шли, на трамвайных путях ну, не было. Можете потримати iPad при собі? І тут більше нього. Що там прямо? Ми вже в прямому ефірі, до речі. Так, ми так і сказали. Так. Я по типу, от я запомнив. Андрій мене звати. Андрій, Зумиря, дійсно. Баштовий. Є. Ох, у вас широкий. Широкий обзор. Да, ну айпада не дуже широкий, а тут GoPro-чику взяли спеціально, щоб зафіксувати, якщо щось десь цікаве. Ну ще альтернативно, знаєте, це можна було потім передивитися. Бо я деякі речі потім знайти. Ну зараз прям в ефірі. Ні, зараз в прямому ефірі, я не знаю, чи нас, ну, тобто вони моніторять. Може, якщо ми зараз поки з вами спокійно йдемо, то вони нас не показують, а може і показують. Дякую дуже. Так, тільки де тут прохід? А вон автобуси стоять, я вже бачу їх. Опа! Вон стоять два автобуси, я вже бачу. З міліцейськими номерами обидва автобуси. Не видно, я пролізу тут. Якщо поміщусь. Ой, ні, я застряг. Ну, я краще. Давайте. Ні, я там рюкзак, я не хочу перелізти. Я так можна було пролізти. Так, нормально. Так, два автобуси міліції стоять. І одна міліцейська просто звичайна машина.
Це центр медико-соціальної трудової реабілітації. Написано, от вони біля виїзду з нього і чергують. А там далі ще один автобус. Вон там ще один, нам ще одні люди сказали, що той автобус без номерних знаків, і там, типу, по, ну, в цивільному всі люди сидять. От. Ні, тут міліціянти просто звичайні, в формі Беркуту. Так, це Беркут тут. Це Беркут стоїть тут. От, в масках. Ага. Вимкнули фари, спеціально, щоб не видно було, що всередині. Підемо подивимося, що то далі за автобус такий. Якщо що, хлопці, всі добре бігаєте, так? Да? Так, ну... Ну, сподіваюся, що... Ну, бережіть себе, ви таки цього думаєте. Бо, зрозуміло, вони вимкнули фари для того, щоб не видно було, що хто в салоні. Бо видно навіть, ну, на відео на цьому, хоч тут не дуже світлий об'єктив, але видно, що якщо, ну, людина без маски, то можна рисе обличчя навіть розпізнати. А там в одному автобусі в масках сиділа, а водій без маски. То він, мабуть, не дуже захотів. А, ні, нам казали, що без номерних знаків автобус. Там, здається, номер є, але він брудний дуже. А знаєте що, а без номерних знаків автобус? Да, зняті номерні знаки, завішені штори повністю. Водій в цивільному, номерних знаків немає, все завішено. Алло. Справді без номерних знаків. Закрито. Людей всередині видно було, але якщо ви світите, то взагалі точно не вимкнуть. Якщо вони ще вимкнуть фари, то ми взагалі нічого не побачимо. Тобто це такий альтернативний автобус, ймовірно, оборони, тому що, я думаю, міліціянти вони були б з номерними знаками, як мінімум, це законодавством визначено. От. Бо ті з синіми номерами всі. Але щось дивно, знаєте, автобус без номерних знаків, а поруч з ним два автобуси з міліції. Що? Водій точно не в формі. А там нікого внутрі, ні? А, ні, всередині людина в формі, я бачу нашивку, так що все окей. В формі, в формі. Так що це просто автобус без номерних знаків, а всередині як мінімум один міліціонер є, бо я побачив нашивку. А, ні, да, це Беркут, це Беркут. Все-таки інформація о том, що здесь сидять люди в штатском, только что, не подтвердилась? Ні, так то вони просто водія побачили, а водії справді в цивільному. Да, и, собственно, здесь номерных знаков нет. Судя по всему, либо обычные сотрудники милиции, либо... Не, Беркут, потому что форма Беркута точно. Да, вот, Беркут. Так, ну, ходимо назад, друзі, до входу милиции, до входу в лікарничную такую допомогу, спробуємо зайти всередину до приміщення. Чому ми спробуємо? Тому що цікаво, насправді, що там відбувається, чи все нормально з тими людьми, яких постраждалих привезли з вулиці Грушевського, з Євромайдану, тобто ти, мабуть, кому... Ну, першу допомогу надали, а потім далі вже треба до лікарні їх доправляти. Там з важкими всякими різними травмами людей передають медикам офіційним. Ну так, ну це ж учти, що толпою туди теж не можна заходити. Ні, так натовпом зрозуміло не можна. Ми журналісти, і далі ми приймальні точно не підемо, тому що то є порушення закону, то є некоректно. От. Ми можемо далі заходити тільки в випадку, якщо ми запідозримо, що там відбуваються якісь порушення, і нам треба буде їх зафіксувати. Буду сподіватися, що там нічого не відбувається. Ну, враховуючи, що люди, від яких якраз тих порушень і очікували активісти, зокрема, сіли на свої автомобілі з блакитними номерними знаками, це тонко натякнув, про кого я говорю ніби, і поїхали геть. Спочатку один автомобіль, потім за ним поїхало ще 5 автомобілів, але тут 3 автобуси з Беркутом, причому один без номерних знаків, лишилися, і ще один автомобіль, до речі, всередині ми не подивились, хто там лишився. От, але зверніть увагу на те, скільки громадян просто з прилеглих вулиць приходить, там люди літнього віку, ну як, ну, дідусь взагалі старший, жінка. Прийшли, тому що не байдужі. І звідки вони дізналися? До речі, дивна штука трапилась. Я буквально щойно з дому намагався виїхати, вирубили інтернет. Провайдер не працював, ну мій провайдер не працював в цьому районі близько години. Хоча насправді нічого небезпечного не відбувалося, я буду сподіватися, що технічний збій, але годину без інтернету. Експресо пише, що в деяких районах Києва відключили телебачення і інтернет. Да, так, а воно, типу, це провайдер, який не дає і телебачення, і інтернет послуги. От воно вилетіло. Так. Короче, Русанівка вся не працювала, все навколо Лівобережної не працювало. Ого. Можливо, до речі, перевірити. А, так в цьому ще фішка, що ж неприємно було, що мене вразило, бо інтернет, ну, провайдери глючать і там... Так. Ми ж не конспірологи будемо тут вигадувати якусь фігню, так? Да?
Все тільки в тому, що в мене злетів, тобто працював 3G інтернет, це роутер, з якого я зараз стрімлю. Так. А потім його відрубав. Десь на півгодини точно. Ого. Ну, тобто саме в тому районі. Інтертеліком, так. Тобто, бачите, два провайдера. Різні. Ой, привезли ще когось, там швидка допомога біля входу стоїть. А, ні, то я подумав, що міліціонери, ні, то активісти зібралися. Ні, ці доїхали, втікли, побачили, що телеканали підійшли і втікли. Так, камер багато, активістів багато, їм тут нема чого ловити. Хіба що з допомогою тих хлопців, але картинки вони забрали. Так хто сумнівається, що Таня молодець? Всі знають, що Таня молодець. О, там Таня. І там ще одна вчора у вас дівчинка з'явилася, коменти такі пишуть. То ви тільки на дівчат дивитесь. Ну, як же так можна? Правильно. Та особливо Кутєпова запомнити. Ну то Кутєпова його важко не запомнити собі. З Баяном. Я його навіть без Баяна забути не можу. Ви мені з Баяном кажете. Ми з Баяном. Він у нас хороший. Так. Отак. Ну добре. Куди він поліз? На барикаду сьогодні так люди кричали, куди ти лізеш. Ну що без нього? Робота в нього така. Добре, дивимося, тут активістів стало більше. Привіт. Ти тут з самого початку ж, так? Ні. А ми тут щойно ходили перевіряти там автобуси з Берку, там стоять три. Один без номер. Ні, так ми перевірили, зафіксували. Три автобуси, одна міліція. Три. О, привіт, привіт. Один без номерів і два з номерами. А хто всередині? І Берку, всіх трьох. Скільки приблизно людей? Ну, три автобуса. Три лаза. Закриті. Три лаза. Так. От, все? А, сорі, хтось це глюк. Зараз ти, план такий, приїжджає робець, чи є ти мені перевіряє, якщо їх немає, то нема що робити. Ага, от, тут підвозилися, поки нас не було за останні хвилин 7 ще постраждалих. А скільки тоді постраждало? А я, та я не знаю, постраждалих ще підвозили? Дві швидкі заїхали, але чи там хтось був. Ага. В той момент, коли ми йшли. Зрозуміло, ну міліція поїхала геть, Беркут лишився, тобто така дивна. Там три автобуси ви тільки щодо знімали. Три автобуси, один без номерів. І ще одна машина. Скільки привозили? Я не знаю, ми ще не приїхали буквально хвилин там 15 тому. Міліція виїжджала звідси. А Соколенко вже вийшла? Соколенко вже села? За останню годину десь 5 карет заїхали. Соколенко є? А де вона? Ну вона, мабуть, всередину зайшла, я думаю. Так, спробуємо всередину зайти, я напевне, що це дуже коректно з нашого боку. Але ми хоча б маємо перевірити, чи все добре. Привіт. Привіт. Сорі, що я з рукавиці не знімаю руки. Доброго дня, коли. А, це приймальне відділення? Ні, туди не підемо, туди не можна. А, ні, он Наталка, до Наталки підемо. Привіт, друзі. Три автобуси з Берку там чергують. Де? Там з заднього двору три автобуси з Берку там повні. Ну перевірно, до платформа Беркутівська точно, один із них без номерних знаків і ще один типу позашаховик теж Беркутівський. А міліція поїхала. Міліція 5 машин при нас від'їхала. Ну тобто вони поїхали тут, там щось поштовхалися біля входу і поїхали геть. От, а... А людей багато до вас привезли? Ось дивіться, сьогодні случай був. От там стоїть дівчина, йшла із чоловіком. Це такий, це третє, це я так хочу сказати. Поїм. Приходить майдановець і каже, дайте стульчика нашу. Там стоїть міліція, на дівчинку не пропускає. Я куди ви що? Ми ж тільки що водили. Приходжу, дитина стоїть коло перших дверей, ногу держить, хоче ви плачете. То пішли на рентген. Їй сказали, що всі двері вперше, Миколаївич. Дитину вступили, що то грузять, і я за руку її взяла, вона зробила рененики. Як водочили, ви ж сказали, що міліція не буде. Міліція в углу стоїть, і там туди, які ти вплоть. Так, ви знаєте, це може, знаєте, як страх у очі. Ну, страх великий. Ні, бо нам, наприклад, люди повз нас ще не проходили, кажуть, там стоїть автобус без номерних знаків, всередні всі по в цивільному одягненні. Ми прийшли ближче, водій справді в цивільному, а ми тут всередину заглянули, а вони все-таки в формі Берку тут всі. Ну, не кажуть, больницю не знаю. Ви бачите, що ночі стоїть на автобусі так? Я не бачу. Наталка, а багато цих постраждалих, ти казала? Ні, я не знаю. Ні, так привезли чоловік. А багато вже привезли? Скільки привезли? Привезли чоловіка. Ну ні, перед тим в автозаку. В автозаку? Ну це вже як його затримали. А його затримали? Затримано оправдано на швидку допомогу. Я
Я ж не знаю. Ні, я такого не знаю. Я знаю, етажах не працюють, це прийоми. У нас прийом нікого не кажуть. Ми їх... А привезли взагалі багато? Ми ж не досі. Ні, у нас же 12 етажів. По профілю. Профілю, терапія, кардіологія, 4 хірургії. А, тобто їх по профілю розуміли. Ну, така справа. А ви добровольчий? Я Андрій, я з громадського телебачення. Без лица, да? А, ні, я просто представився. Окей, ви, як скажете. Дякую, ви мені життя врятували, насправді, якщо ви не пам'ятали. Так, спасибо, що. Ви в прямому ефірі. А, окей, бо ми записали це відео, яке коли привозили під конвоєм хлопця. А що, одного хлопця під конвоєм? Ну, кількох уже, але просто що вдалося мені зазняти відео, як його тут на другому поверсі розміщують у так званому відділі токсикології, хоча насправді там ось таке місцеве СІЗО. І я не знаю, як його передати. Зрозуміло. А ви на YouTube маєте інтернет якийсь чи що таке? Ні, в мене зараз при собі нічого немає. Є просто карточка. Окей, ми просто в прямому ефірі, тому ми типу не можемо вам дати пароль від роутера, ви зможете злити. А ви додому чи якимось чином ще кудись дотрапите? Ні, ну поки я тут. Ага, ви поки тут, так? Да? Зрозуміло. Ну ми ще поки що пострімимо. Якщо мені подзвонять, скажуть вирубайся, ми зараз швидко ваше відео зіб'ємо. Окей, окей. Просто що ви мали на увазі. О, окей, бо дякую вам. Вдалося так, що... Мене Андрій, до речі, звучить. Дуже приємно, Василя. Ага. Так от. Ну, коротше, значить, лікарі кажуть, що не дуже перешкоджали міліціонерам, ми там щойно всередині спілкувалися. Але баркот стоїть? Три автобуси... Ні, так ми щойно ходили, їх зняли. Всі показали в прямому ефірі, всі побачили, що там справді баркот, бо форма така синя, не як у ВВшників, та й ВВшників би не відправляли. А міліція ця поїхала. Добре, підемо подивимося на вулиці, там ще активісти зібралися. Частина зайшла всередину, журналістів, активістів. От. Підемо далі. Така штука. Привіт. Я Ромайдан, зіграє 40 тисяч. Тут ще швидка стоїть. Активісти ще підтягуються. Хлопці, привіт. А там уже біля воріт розійшлися всі? Чи... Ні, там багато людей. А, ні, я просто бачив, що вони розділилися на дві групи. Одна група туди кудись пішла, а одна група тут лишила. Вони ворота достатньо людей. Одну групу відділили, ми не знаємо, яка це одна. Пішки на задній вхід. А, так там, до речі, обережно, там баркут, три автобуси. Там три автобуси, ми ходили три. Три? Ми да, два, один, ні, один біля входу стоїть, він не порожній, а всередині стоїть беркут із без номерних знаків. А потім трошки далі ближче в дворі стоїть ще два, але з номерними знаками блакитними, теж повні беркуту, і ще позашляховик теж. Давайте поїдемо і заблокуємо. Так, давайте заблокуємо їм виїзд. Якщо і який смисл? Ми просто не будемо давати їм виїжджати. Так вони не хочуть, не здається, тут збираються стояти. Ну все, зачем їм стоять тут? Їм тут подобається, мабуть. Парковка зручна, безкоштовна, цілодобова. Тут стоять на Майдані. Ну три автобуси. Добре, підемо далі. Доброго дня. Ви в прямому ефірі громадського телебачення. Скажіть, будь ласка, а чому ви сьогодні тут? Ну ніч, так холодно, сніг, зима, а ви тут? Тому що сказали, що тут під'їде беркут, тому тут. Ага. А не боїтеся ви такі, от бачите, там люди за щитами стоять на Грушевського, а ви без щита? Ну, як буде, як так буде. Ну вони поки в автобусах сидять, то поки не турбуєтеся? Так. От ми ще не ходили, перевіряли такі. Вибачте, стрім іноді злітає, але таке буває. Ну, не турбуйтеся, все зі мною, окей? Якщо щось... О, ще одна швидка під'їжджає з вімкненими. А, це вони на виклик просто їдуть, тому вимкнули.
Ой, знаєте, сьогодні особлива подяка Сашку Даниленку, тому що в мене сьогодні взагалі не мерзнуть руки, я так можу ходити хоч цілу ніч, і ще я захищений у шоломі. От, дякую, Сашко, він мені сьогодні підігнав дуже круті рукавиці, теплі. Там біля входу стоять активісти, частина з них підтягується сюди ближче. Друзі, привіт, це громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, зима, сніг, чому ви тут? Дивився вдома ваше громадське телебачення, побачив, що ви винні. Да, я зразу помчався сюди. Ага, зрозуміло. Ну, всіх подняв. Ну, знаєте, результат як мінімум такий. Те, що сюди приїхала велика кількість активістів, ймовірно, воно так і є, це не припускаю. Тут було 5 машин з міліцією, і тепер їх немає, бо вони вирішили, що їм тут нема чого ловити, поїхали додому. Так, а люди взагалі є якісь потерпілі? Ні, то постраждали сюди привозять в будь-якому випадку, але там казали про те, що міліціянти хотіли їх нібито як забирати. Бачу, але вони поїхали геть, лишилися лише 3 автобуси з Берку, там ще одна машинка. Так, а... Але вони там на задньому дворі сидять. Ну вони сидять в автобусах закриті, і як тільки ми захотіли їх знімати, вони вімкнули ліхтарі, а вони виходять проти ліхтаря, нічого не видно, що всередині відбувається. Ну те, що там всередині Берку сидить, то ми роздивились. На 2 автобусах є номерні знаки. На одному немає номерних знаків. Люди все збираються, А люди все збираються. Що там, ну, чоловік може... Тут 50 стояло, а зараз вже, мабуть, чоловік 70. Так, може... да, так вони ще ні. Ми просто під'їхали, вони розділилися на дві групи, одна група пішла перевіряти в тому напрямку. Я вони теж ходили. А, так? Да? На те, на... Але тут де живете поруч? На лісовій. Ага, зрозуміло. То вам, типу, не... Минут 10. А, ну минут 10, то недалеко. Зараз ще погода така, що не холодно. Так, да, добре. Да, все. Дальше, хлопці. Ну так, ходимо, перевіряємо. Люди все сходяться і сходяться. Підемо ще всередину, подивимось, може там щось. Та насправді нічого не змінилося, бо ми вхід контролюємо, вхід бачимо. Ось так, почистимо. Не будемо ходити, ніби ми якісь погані. Поки тихо стоять, чекають. Ой, хлопці, що тут нічого не змінилося? Я вийшов, перевірив, люди це сходяться і сходяться. Уже там, каже, біля входу десь там більше як 500 стоїть, і ще сюди підійшло там кілька десятків. От, добре, не буду. Ні, так. Всі гарно по зимовому одягненні, відразу видно, хто займається лижним спортом, так? Ви не займаєтесь лижним спортом? Я ні. Ні, дивіться, просто всі в лижних костюмах, в лижних шузах, всі гарно упаковані. Ну що, на каблуках, да, на вибки, правильно? Ну правильно, правильно. Ну. А ну куди це всі йдуть? На Беркут подивитися? Так вони не туди йдуть. Сходимо ще з активістами, погуляємо. Ну, як активістами, знаєте, ми тут всіх людей, які кудись приходять, починаємо називати активістами. Насправді, звичайні люди. Добрий день, ви в прямому ефірі громадського телебачення, це йдемо дивитися, куди люди йдуть. Я зрозумів. А ви не знаєте, куди люди йдуть? Люди йдуть рятувати людей хворих, які привозять сюди, а беркутці всі хочуть забрати до себе. Ну, беркутці всі поки просто сидять в автобусах. Ну, поки що, може, сидять. Ну, а далі будемо дивитися. Ми тому сюди і приїхали, щоб знати, що вони будуть робити. Треба дивитися, я не знаю, якось на цій стороні глядять. А ви куди, хлопці? Там Беркут. На Беркут хочете подивитися? Да. Ну, ми, правда, дивилися. Давайте ми ще раз з вами сходимо. Давай. А тітушок не було? А. Не бачив. Ну, як? Я не знаю, чи не було, це неправильно сказав. Не бачив. Да, ми зараз прямо мити. Да. Привіт, Наталі. Отак. Я не знаю, чи зараз нас... Ну, нас в будь-якому випадку дивиться 200 людей майже. От. А там скільки на громадському дивиться, я не знаю, бо вони іноді врубають стрім, іноді вирубають стрім. От, ну ми приїхали сюди в лікарню, тому що там повідомлення було. Що? Іде прямо вечір. А, іде і зараз да. Ми йдемо, так? Да? А, ось чудово. Отак, а я думав, що мене вже відімкнули, бо я всім набрид. 52 тисячі нас дивиться. Всього 52 тисячі? Так. Ой, ну добре. Але це людям не спиться вночі. Хтось дивиться, хтось іде сюди. Так, хтось. А, так це добре, знаєте, тут спальний район навколо, тут справді багато людей. А у вас з інтернетом проблем не було? Як сказати? Бо в мене на Русані всі там відімкнули. Ні, в мене три онлайни, виходить, починають говорити про... І, ну, як, ну, починають такі якісь теми ціплять про вбивство, там ще про щось, зразу чик затормози інтернет. Пройшли ці теми, починають там про політику, знову.
Блін, знаєте, що у нас прикольно було? Пам'ятаю, на Фейсбуці, типу, Ланет поширював інформацію про те, що нібито у них дуже сильно зріс трафік серед їхніх користувачів, дуже сильно зріс трафік з Ютуба, тому що всі громадські дивилися тоді в перші дні. Добре, там не пройти, тут треба обходити. Ну так, вночі ходимо. Попід якимись парканами страшними бетонними. Щоб дивитися на Беркут. Де ще можна на них подивитися, як не десь в спальному районі Києва? Ось так, скільки активістів прийшло, їм цікаво. Цікаво, що ж там робить той Беркут. Ого. Ще якась машинка під'їхала. О, а там далі якась заворуха. Ого, Беркут їде геть. Так, а всі автобуси в Беркут їдуть. Отак проважають Беркут активісти. Скандують Україна, кидають смішки. Пробіжимося за ними. Світять в них ліхтариками, створюють такий оптичний дискомфорт для беркутівців. Ось так, влетіло в бетінну автобуса трохи. Активісти Автомайдану теж проводжають їх сифонами. Що? Ні, нікого не забирали, тут стояли на час. Ні, так міліція, хлопці, міліція, 5 автомобілів міліції, коли ми приїхали, це буквально 20 хвилин тому, від'їхали геть. Спочатку одна машина разом зі швидкими, потім ще 4, а ті щойно прибралися. А, да, так вони з кем-то уїхали? Ні, там, ми там переквалювали. Там є інформація про те, що вони одну людину, затриманого одного, привезли, його поклали в лікарню, бо він, видно, з травмами якимось. Типа вони привезли? Да, вони привезли, його поклали на другий поверх, якусь там токсикологію. Так, а хто слухає? Так він, ну, його лікує там, він травму отримав. Ну так давайте перевеземо його в лікарню, не скажемо в яку. Ну, це не мені трохи пропозиція, ви в прямому ефірі. Так, да, громадське телебачення, да. Хлопці, скажіть, будь ласка, а вам оце не лінь було так от вночі всім підніматися сюди йти? Ні, і нас спустили громадські телебачні. Всі за одного. Ми рядом живемо в домі, вдома. А взагалі проблема – це власність. Так, і таких от сусідів всі піднялися, всі прийшли сюди. І завтра, якщо буде призив, теж всі прийдемо. І з сусідами, і з усіма. Я вже заблокував десь. Заблокував оттуда. І все. А вони куди уїхали вже? А вони туди поїхали, а вон вони ще видно. Вони дислоцировались просто. Ні, так там з того боку біля входу ще 70 людей. Ну, як мені ну, там на цей тип сказали. Є, там можна. Добре, будемо стежити ситуацію, ну, мабуть. Ти в стрімі? Да, зараз в прямому ефірі, дивиться, ну, мені ще не сказали, що 52 тисячі дивиться. Таня Даниленко ще мало. Зараз Таня Даниленко і Рома, здається, має бути. Ні, зараз Рома і Таня мають бути. Рома і Таня були тільки що, ну, Рома наче пішов. А, значить Таня лишилась по-любому, ну, точно, тому що Гріша зараз має їхати стрімити в якусь іншу зону, мабуть, на Майдан. Ми? А, до речі, у нас, я сьогодні був в шоці. Прийшли до нас активісти, ну реально круті чуваки, просто кажуть, давайте ми будемо, ну, на випадок, якщо будуть вас штурмувати, то ми типу, вам допоможемо. І вони прийшли, типу, реально там просто разом з нами. Охорона громадського. Що? Охорона громадського. Ну, да, така громадська охорона громадського. О, до мене сьогодні друг, ну, реально там зі знайомим не бачились півроку. Телефонує, каже, я хочу допомогти. Давай перетинаємося, приносить мені рукавиці і шолом, бо я колись сказав в стрімі, що, до речі, теплий, не змерз зовсім. Бо я колись в стрімі сказав, що руки змерз зовсім. Та це... Хто? Команду, хто? Так, ну, що, ну, вони ж дистанційно, вони ж теж сучасні технології, мобільні телефони. Ні, це не зрозуміло, я просто не розумію, що вони стояли, дежурили, а потім один міг підірвалися і поїхали. Так само міліції ж теж дали команду про те, що міліція має їхати геть. Так 5 машин просто так підігнали.
Стигай, що? Продюсер випускний? Ні, він не випусковий продюсер, він у нас редактор ефіру, тобто він реально стежить за ефіром і вирізає ці всі частинки, заливає на YouTube. О, то він реально кльовий. Ваш Гнав кльовий. Гнав кльовий, да. Знаєте, що, за що треба стояти, мені здається, на Майдані? За що? Треба за референдум. Я тут, возле Андрія, возле трамвайних путів. Да? Реально, за референдум. От вдумайся. А ви думали, що це? Це український референдум. За Януковича чи за імпічмент? Все. Я думаю, як мінімум, я думаю, як мінімум одна людина з цим не погодиться. Ви ще не її прізвище назвали. Одна б не було. Але ж цю людину, зрозумієш, як? Її можна на дибу, але вона звикла до цього. Ну козаків на диву колись по цих шляхтичів на диву сажали. Але ж для нього це вже ну така розвага наче. Ой, хлопці. Ну, по-русски на кол посади. Ні, ну для нього це ерунда, це так, потішиться в очередний раз. От інтересно, трамвайку спеціально перекрили чи ні? Та ні, це просто, мабуть, чекає. Поставили, так. Чекає, а. Мені здається, що імпічмент це така пропозиція. Ні, ну наразі це, ні, наразі це одна з вимог. Вимога імпічмент і референдум. На міжнародний, на всеукраїнський референдум. Винесіть імпічмент, питання імпічменту президенту. На всеукраїнський референдум. Подивимось, скільки є українців, які протестують. Ну, про це процент усім. Там поэтому. Та хай буде хоч 52. Я виносився такі. Як ти не референдум? Чорновол по цьому поводу говорив. Ні, там насправді процедура імпічменту чітко виписана. Добре, на референдум виноситься питання. До Євросоюзу або до Росії. Все. Знаєте, хто основна людина, яка просуває цю ідею? Основна політична сила, яка просуває цю ідею, це комуністична партія України. Так, так. На імпічмент? Ні, вони вимагають референдум щодо Європейського Союзу. Чим я чесно, я не знав, що вони висувають. Да, але вони там типу кажуть, що не зовсім юридично правильно оформилися до ЦВК, і типу ЦВК не визнало. Ні, тоді видно було в Україну. А вам зараз не видно? Ну ні, ну мені там видно, але ж це тільки мені, так суб'єктивно бачить. Ви високий, вам видно. Так, жираф большой, повідніть. Ну, подивимось, тут стихло, беркуту немає, пішло назад до лікарні. Та може приїде. Дізнаємось тут. Отак от. Я думав, мене вже давно вимкнули, а вони дивляться. Отак. Що, стрім наш включений? Звичайно включений. Щойно казали хлопці, що 52 тисячі дивляться. Ну, нас також. Ні, так насправді ми три дні перестали, реально десь три дні перестали говорити про те, що підтримуйте нас на спільнокошті. Ну, не прав, я маю увазі, ну дивись, ну, от сьогодні реально, я зранку 10 разів назвав ім'я людини, яка загибла на Майдані. Ну, і щоб при цьому казати ще, ей, дайте нам гроші. Вони своїм друзям армянам, ну, хлопці там співпрацювали колись, дзвонив, питаю, що армяни думають про це. Вони кажуть, ну, хлопчик цей з Дніпропетровська, що був, ну, кажуть. Вони так. Приїхали 10 років тому назад. Інформація не підтверджена. Тікли від війни, так? Да? Да, вони з Карабаху, наверное, наче, да. Звідки там. Тікли в Україну, і тут поїдуть, так. Да. І за що він загинув? Через що? Він що кидав, чи він бив? Бо він схожий був на екстреміст. Угу. Він просто з бородою все. То давайте таки там з бородою людей. Я його побачив просто. Ні, ну так людина, ну за що? Ну, на обличчі, він на Христа походить. Ну як, так придивиться, то наче... Да, Костя? Ні, вони побачили, що він, ну, зовні не... Костя, тут Беркут, тут, я там, де Беркут був, Беркут, щойно всі автобуси дружно підірвалися і поїхали геть, я зараз повертаюся назад. Да. Отак, ми повертаємося на центральний вхід, щойно нас тут дуже реально крутий чувак Костя зі мною сьогодні їде, він ведучий каналу. 2+2, спортивний журналіст, веде програму про футбол, а сьогодні він вирішив от бути разом з громадським, тому що не сидиться людині вдома, не можна сидіти вдома, коли таке відбувається. Професія журналіста, навіть спортивного журналіста, вона не дозволяє сидіти вдома в міжсезоння. Ну, тітушки ж є спортсмени. А, ну так, ми не дарма взяли з собою спортивного журналіста, я зараз познайомлю. До речі, ми їхали в таксі. Його таксист відразу впізнав і всю дорогу вже про футбол говорили. Так цікаво, я ніби реально телек не дивлюся вже, дуже давно не дивлюся телек. Та ні, просто що там дивитися? У студії я обсуждаю. А я реально ніби тут про футбол, тут і в Суркіса, і Ахмєдова про всіх поговорили. Ні, Шустер був, Шустера мені вже... Ні, він хороший Шустер. Я розумію, що хороший, просто...
Ні, ну я зрозумів. Ми його опустили конкретно. Ну не знаю, що там дуже багато людей. Про що? Ну, слухи, значить, Шустера, почему? Ну, програма не виходить. Він сам чітко пояснив, що йому сказали, що, ну, типу, він в тому форматі реально не знає, про що говорити і кого запрошувати. Це він так само... Ні. Це про Шустерлайт. І перші передачі він сам запросив на передачу, а потім вже йому давали. Прес-служби. Отак. До речі, дуже приємно, що знаєте, що люди справді дивляться, ти коли там якась інформація з'являється в ефірі, то ти потім бачиш, що її справді знають і знають, що, ну, звідси. Ну ми насправді для того і зробили, тому що є дуже багато людей, яких варто почути або варто їм поставити певні запитання, а їх чомусь ніде не ставлять або не запрошують тих людей. У нас сьогодні класний дядько був у студії, Ігор Гайдай, він реально фотохудожник, тобто реально людина, яку варто слухати, така українська інтелігенція, справді. А де б його ще запросили? Так що раджу, якщо нас дивляться якісь журналісти з інших видань, запрошуйте реально от люди, які генерують правильні думки. Це, мабуть, якась самонадіяна. Мені в моїй 24 тут просвітницькою роботою займатися багато досвідчених журналістів, які шарять в цьому краще, ніж я. Привіт! У вас тут щось змінилося? Поки нічого. Так що будемо робити? Поїхали на Майдан? Ну, давай зараз координуємося з нашими тими продюсерами в ефірі і вийдемо. Так. Давай. Скільки людей виявляється? Подивилися на громадському, що тут відбувається, повідомлення почули, всі дуже стихнули. Ну, не всі, я не думаю, що всі. Ну так, ну частина спрацювала. Ні, ну, точно спрацювала. А ми всі Наталки секундку запитаємо, що там відбувається, а я поки з продюсером поговорю. Далечко, привіт, є якась інфа? Ні, нічого поки, так? А взагалі не кажуть, скільки людей привезли, навіть приблизно. 10? Це він організовує, так. Зараз запитаємо. Щоб розосередитись. О, Юрко, привіт. Добрий день. Є сервіс? Була вона десь в Львові. Так, поки не беруть. Так, що читаємо інформацію. Значить, пишуть, що поранених всіх кладуть в перше відділення, імпровізоване СІЗО. Дантон, привіт. Ну, то... І зараз? Побачила мене по телевізору. Прикольно. Ха, круто. Я зараз, якщо так, для наших глядачів говорю з продюсером Антоном Ємельяновим. Оскільки я тут бачив тільки те, що відбувається біля лікарні швидкої допомоги, я не знаю, що відбувається в інших частинах Києва, то я мушу телефонувати продюсерам і дізнаватися, куди мені далі їхати, бо я, знаєте, такий, типу, ніби все бачу, але сліпий при тому. Антон, чуєш, скажи, будь ласка, що нам робити? Там якось скоординуй нас. Окей, ми тоді повертаємося на Майдан і Європейську площу. Давай, Антоне, дякую тобі. Так, хто це мені телефонує? Перевіряємо. Не стало міліції тут. Алло, привіт. Да? Прошу. Нам позвонили по телефону, просили передать, что вам большое спасибо громадскому ТВ за то, что вы нам сообщили, что тут такое происходит. Ні, хлопці, це вам дякуємо, тому що знаєте, не було б вас, не було б нам про що говорити, і завжди треба показувати людям хороші приклади. Ми народ, ми повинні захищати. Дякую, алло, вибачте. Все, в прямому ефірі це зробили. Ясно, спасибо. Алло, да, слухаю. Доброго дня, Василь Сергійович. А ми зараз ще в прямому ефірі. Дякую вам, Василь Сергійович. На все добре. Гарного дня. Тут якісь спортсмени підтягнулися, підемо показувати. Ага, на все добре. Гарного вечора. Все нормально, хто це?
Привет, а кто это такие? Ищут Астахова в 9-м на 9-м. Астахова? Не знаю. Сбила товарища машина, говорят. Ага. На 9-й этаж политравма. А что за... Я какие-то такие, мне сказал, что спортсмены. Так, идем за... Так, что что-то за люди такие? Идемте, пойдем побольше. А что там? А что стало? Я знаю, что такие места, где мы можем прятаться, блядь, и мы даже не знаем. У меня товарищи когда-то выкинули со второго этажа. Еще вы сейчас, мочите. Проверяем, мы тут. Что відбувається? А ви хлопці звідки? Що? А ви звідки? Я з звідки? Ага. Я вас не впізнав взагалі. А чого сказали, що ви спортсмени? Мені сказали, там хлопці такі спортивні побігли. Та це на вході. А я вас не впізнав темряві з потилиці, я вас ще потилиці не впізнав. Так сказали, ні, так сказали, що на другий поверх того чувака. А це ще таке... Я не знаю, сказали, що цього, в який там відділ, це не те хіба мені говорило? Я вже заплутався, що мені хто говорив, на другий поверх десь поклали ті, які, того, який міліція прибула. А ви давно? Беркут постує, постує, поїхав геть. Три автобуси. Кого? А що ж дивимося? І був планує. Ну я подивимося, як він що не проснеться, що тебе жалко. Та он що спить? Я не проснеться, він просто вітера. А ви куди самі? А ви куди? От сюди у нас товариш не лежить. А звідки він? Він, а де він постраждав? Та ні, а ні. А, ДТП? Ні. Ні, він україномовний. Ще? Я україномовних тітушок давно не бачив. Тому він україномовний, щось не схоже. Ну він, оце я. На 9-й поверх. На 9-й поверх поїхав. Ну хочете їдемо? Не знаю, в мене є сумніви, що то, що якісь небезпечні. Що все гарахно. У мене є сумніви, що вони є небезпечні, щось таке. У мене теж сумніви. Але вони, а давайте перевіримо на кіпок. Давайте. Ні, вивели одну людину, сказали, що через дірку в заборі, одну людину заламано, завезли кілька машин. Ні, чуваки сказали, які біля входу, мені двоє людей, ці сказали, що бачили. А в інтернеті що написали? Тож цілий пост був. Ти не читав? Та я не встиг, мене інтернет відробили. А, з'явився пост, чому всі? Мене відробили інтернет, тому я приїхав. Я кажу, чому всі? Тому що з'явився пост в Фейсбуці, його розшарили, що тут відбувається таке свавілля. Що от саме цю дірку в паркані і так далі. А, все, зрозуміло. Бо мені тут двоє людей сказали, але це з посту на Фейсбуці, мене не бачили. Я закидую, дуже тут, хоп. А Лесьо робець приїжджала? Сказала, що мала була тут? Ну давайте з'їдемо, тут просто... Так, а давайте, може, на другий? Так сказали, що цю людину на другий поверх привезли. На 9-й. На 9-й поверх привезли? Ці ж поїхали на 9-й. Ні, так ці на 9-й. Брагинець пішов наверх, ні? Брагинець? Ні, не бачили. А ви куди, к нашим ребятам?
Ми на який етаж? Ну, тих, яких хочуть забрати. На дев'ятий. Ми на другий. Ну, тих, яких хочуть забрати. На дев'ятий. Ми на другий.